Найдовший шляхопровід області відремонтували менше ніж за рік. Він розташований на маршруті М25 КПП Соломоново – Велика Добронь – Яноші з під'їздом до КПП Косино. Як повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький, в межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво місту СМТ Батьково» підрядна організація відремонтувала менш ніж за рік.